На дорогу біля багатоповерхівок любо глянути, кажуть мешканці будинків. Чисто, акуратно, жодних калюш. Більша частина вулиці Набережної вже вимощена тротуарною плиткою. Наразі роботи на завершальній стадії. В прошлому році ми тут розпочали ремонт дороги, пішохідної дороги, будемо так говорити, з елементами вимощення бруківки. І зараз ми ці роботи перенесли з 2016 року на 2017 рік, і зараз продовжуються роботи, йдемо до кінця. А от за облаштування клумб люди взялись самі. Планують посадити тут нарциси та інші квіти. Глину нам привезли з міської ради і клумбу свою облагородили. Ми заказали бобовику, як зробили нам дорогу, зробіть нам землю, ми клумбу свою зробимо. У нас тут і квіти посаджені, ми ще квіти посадимо. Кипить робота в місті і на інших ділянках автошляхів. Розпочали поточний ремонт доріг. Зокрема, зробили вулицю Шевченка від центрального мосту до виходу з міста. І зараз працюємо в напрямку від центрального круга, напрямку залізнодорожної станції. Крім цього, розпочали ямковий ремонт і на бічних вулицях, на комунальних так званих дорогах. Розпочали ми з вулиці Севастьянова. От і теж сподіваємося, що якщо буде хороша погода, то міські дороги днів за 10 теж ми ямковий ремонт виконаємо. Зважили з цього року в міській раді на цікавий дорожній експеримент, який, переконані, буде вдалим. Ми почали оголювати центральну дорогу. Тобто ми зараз від центральної кругової розв'язки до готелю «Іршава» знімаємо повністю шар асфальтобетону і доходимо до бруківки, яка тут викладена. Вона десь приблизно, по моїм розрахункам, біля 90 років. Тобто вона викладена назад 90 років тому. Хоч місцями бруківка просіла, вирівняти та докласти новою ті ділянки, де її бракує, буде нескладно. У будь-якому випадку таку ідею місцеві підтримали. Добре, красиво буде. Все щасливі. І подремонтувати можеш в будь-який момент. Екологічно чистий матеріал. Та це лише тимчасовий варіант вирішення проблеми, каже міський голова. В майбутньому планують бруківку перекласти наново. Коли запрацює об'єднана громада, з'являться кошти на те, щоб вимостити Каменем і інші вулиці міста. Ми зможемо цю дорогу запроєктувати по-новому, причому не тільки цю, і Шевченка вулицю повністю, і вулицю Гагаріна, і вулицю Білецьку, а також вулицю Федорова останнім етапом. І викласти ці всі вулиці бруківкою. Тобто підняти цю бруківку назовні, доповнити, докупити і згідно з проєктом зробити щебеневу основу чи якусь там, яку запроєктують, значить зробити настоящий гарний європейську дорогу із бруківки. До Великодня частковий ремонт доріг планують завершити, ну а вже днями тут розпочнуть перші весняні толоки.